Дорогі земляки, наближається одне з найбільших релігійних свят – Великдень. На жаль, цього року через карантин ми змушені святкувати його вдома. Для багатьох з нас це добра традиція – освячувати Паски в церкві, а потім збиратися у колі рідних за великим столом. Але прошу вас з розумінням поставитись до карантинних обмежень. Сьогодні це не лише прояв громадянської свідомості, а й християнської доброчесності. Звертаюся до священників східного обряду. Дотримуйтесь карантинних обмежень самі і закликайте до цього вірян. Пройдемо це із терпінням, миром та злагодою. Якщо ви не відвідаєте літургію особисто, це не означатиме, що молитва втратить силу. Залишаємося вдома, долучаємося до онлайн-богослужінь, не наражаємо себе, своїх близьких та друзів, а також всіх віруючих на небезпеку. Святкуємо Великдень вдома. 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 Цього року святкуємо Великдень вдома. Господь поряд, де б ми не були.